Народ, всім привіт! Ви давно нас просили про те, щоб ми вам показали фермера з невеликим земельним банком. Так от, ми сьогодні хочемо вас познайомити не лише з фермером Іваном, а ще й з підприємцем, який навіть цей непростий час продовжує відкривати бізнес. І нещодавно, буквально місяць тому, так? Десь, да, приблизно буквально так. Буквально місяць тому відкрив двері ось цього прекрасного нового магазину засобів захисту рослин. Іван, зробиш нам екскурсію? Так, звичайно. Всім доброго дня. Заходьте, все вам покажемо. Перед тим, як почати таку міні-екскурсію, взагалі розкажи, звідки тебе взялася ця ідея зробити саме такий магазин. Я в 2020 році забрав у бабусі пай, і так вийшло, що якби почав формувати. І за цей час я зіткнувся з такою проблемою, що мені, наприклад, потрібно там 2 літри фунгіциду, або там 2 літри інсектициду, от, а його ніде немає. Тобто, а брати 5-літрову каністру, я її візьму, і вона мені потім ще там буде рік мені лежати десь на складах або ще десь. Тому я якби поформував трошки і прийшов до батька і кажу: «Батько, треба робити такий магазин, це буде бомба, тому що є дуже багато таких маленьких фермерів, як я, яким там у кого 2, 3, 5, 15 там, гектарів, і їм якби немає сенсу ніякого брати велику кількість гербіцидів або фунгіцидів, або інсектицидів. Тому от якби так і прийшла така ідея. Тобто основний твій орієнтир – це маленький фермер? Так, так. Я, ну там маленький, там, малюсінькі, отакі, знаєш, тобто там 0,5 гектара, 2 гектара, 3, 5. І знаєш, що немаловажно, що я от, наприклад, коли тільки-тільки почав, я геть нічого не розумів. І я кому не дзвонив, там, яку фірму, допустим, то ніхто мені не давав ніякі консультації. Так. Тобто всі казали, там, треба дербіон на пшеницю, от у нас є, берете, не берете. Отак. А якісь там питання, чи що у мене з тою пшеницею, яка фаза, там, які бур'яни, тобто цим геть ніхто не цікавився. Тому у нас ми будемо повністю, якби, надавати консультації, так? Да, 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 да. Тобто, якщо там чоловіку треба, от, наприклад, у мене є клієнти вже, які там присилають мені фотки і кажуть там: «Ваня, от зараз бризкати, не бризкати», там. І я їм повністю, от, я все розказую, що знаю. Якщо не знаю навіть, то я там десь заходжу, читаю, тобто я. Слухай, таке питання, як ти не побоявся відкривати, я так розумію, звичайно, ти цей проект планував ще до початку війни, але ти не побоявся його відкривати під час війни? То, чесно кажучи, якось воно так просто, знаєте, совпали зв'язки, як то кажуть. Тобто, ми його планували, потім почалась війна, і я думаю, як і всі 2 тижні, всі там сиділи в інтернеті. В повному ступорі просто. Просто так. В ступорі, так, ти права. О. І потім так вийшло, що нам запропонували там продати машину, купити машину. Тому я оце ж кажу: «Батя, оце прям цей шанс, тому що, ну, все одно, якби, треба допомагати і самому працювати, і хлопцям допомагати». От. І так воно, якби, пішло, потихеньку. Так і запустилося. Слухай, супер, дуже сміливо, але ти правильно говориш, що незважаючи на що, тим більше дякувати Богу, ми живемо в відносно мирному регіоні, тому нам треба продовжувати підтримувати економіку нашої країни. Добре, по асортименту розкажи нам взагалі, що в тебе є, які позиції, які бренди представлені, і, ну, тобто, от саме по засобам захисту рослин, по гуматам, я вдивлюсь, твої гумати тут навіть є. Єсть, да, єсть. Дивіться, трошки вам розкажу. Значить, ми з самого початку почали з долини, але як крок за кроком шукали таких, знаєте, виробників, які дійсно, у яких дійсно класні препарати. І ми прийшли от до таких продуктів, як Наноферт. Як на мене, це дуже класний препарат. Тому що, якщо, наприклад, дати кукурузу, то в кукурузі в цьому препараті є і цинк. Там його 100 міліграм на літр. Але крім нього є ще комплекс мікроелементів, металів. Також є азот і фосфор, і калій. Ну, тобто, якщо його порівнювати з іншими, то він дуже крутий. О, якщо брати саме кукурузу. Так, далі є ще бор.
Бори такі, теж вони хороші. Далі є Мегафол, тобто компанія Велагро, в принципі, вся лінійка продуктів. Мегафоли, як літрові, так і десятки, і всякі кендали, радіфарми, не, тобто вся їх лінійка. Всякі от, такі от препарати, плантафоли, МС-екстра, є майстер, це водорозчинення НПК, я думаю, ви знаєте. Також, крім всяких підкормок, у нас ще є засоби захисту рослин, і є як українських брендів, таких як там Альфа Смарт Агро, АХТ. Також саме є і світові бренди, як Кортева, всякі там Басф, Байер, ну, тобто дуже багато всього. І от про що я вам казав, що, наприклад, треба вам там, от є Геліантекс, треба вам Геліантекс там 150 грам, наприклад, ви можете взяти 150 грам. От. Тому так же сама лінійка є по соняху, в принципі, всі препарати, фунгіциди, інсектициди, гербіциди. Так само є, ну, це інсектициди, це всякі, там і фосфорорганіка є, і системні, і контактні. Так само по зерновим, в принципі, вся лінійка, всі препарати, тобто триатлони і тому подібне. По кукурузці теж. Є і люміс, і аналог люміса. Ну, тобто, в принципі, все. Трошки насіння ми ось теж привезли. Тобто, є як наші виробники, от, сімечка, це кукурузка, є от італіянські бренди. Італіянський бренд Вітера називається. Так само у нас є Лімагрейн. Тому, ну, в принципі, такий спектр. Я думаю, все буде зрозуміло. Якщо що, телефонуйте. Дивись, тільки зайшли в телемагазин, сіли за тебе за стіл, так ти кажеш, це на відправку. Це на відправку. Тобто, в тебе ще є онлайн-формат, як по телефону, чи в тебе вже є сайт, тому що дивіться, Геліантекс, от тут буквально скільки? 150 грам. Тобто, це ти розливаєш, фасуєш фірмові упаковочки, так, відправляєш так, новою поштою. Все, так? Так. Розкажи, як це працює, чи є в тебе вже сайт свій. Ну, дивись, все, чесно кажучи, дуже просто. Тобто, або там це по телефону дзвінки, тому що є там і на Оликсах всяких, є Фейсбук-сторінка також, і є і сайт. Тобто, заходиш на сайт, вибираєш там потрібний тобі пестицид, там є формат там, літр, 5 літрів, 100 грам, отак вибираєш, нажимаєш кнопку «Купити» і все. Ми відправляємо, фасуємо, в той же день новою поштою вона їде до тебе. Супер. Зараз взагалі вже багато з інших регіонів купують? Ну, ти знаєш, дуже багато. Дуже багато. Тому що, як я вже раніше казав, тобто, це проблема. От маленька тара – це велика проблема, тому хлопці дзвонять. Класно. Отак. Я дивлюсь, тебе ще тут добрива є. Так, да, це ми зробили ще такий відділ для саду-городу. Ага. Тому що у нас тут ми якби біля виїзду з Кіровограда, тобто у нас село тут, грубо кажучи, і дуже багато людей заходять. От, які там мають ці маленькі городи, да, чи полісадничі. Якась там картошечка у когось, у когось якийсь помідорчик, і всі там, ой, Ваня, треба там калію на картошку, чи, верніше, калію на помідори, я там їм раз. Ну, якби такі зробили. Супер, такі невеличкі фасовочки, так, дуже зручно також. Вань, слухай, дуже класний бренд, мінімалістичний, але прикольний. Розкажи взагалі про створення бренду і назви магазину. Ну, створення самої назви, все дуже просто, тому що я взяв пай, в мене є пай, у хлопців є пай, і отак воно якось пішло. Пай. Всі знають, що таке пай, що воно, для чого, і якби так воно все. А сам логотип, то ми рішили з батьком, щоб зробити таким, знаєш, мінімалістичним, нічого там лишнього не додавати, якийсь там квіток, листя, ще чогось такого. Це вже банально. Да. Тобто людина, фермерська шапка, лопата, всі розуміють, що це фермер. Ну, якби так воно, і комбінезончик у нього такий теж класний. Супер, реально. Тому це так і реально класно, дуже стильно виглядає, насправді. Дякую. А, Вань, іще трохи розкажи, ми обов'язково до тебе прийдемо на твоє господарство, ти нам покажеш свій пай безпосередньо. Зараз ти там посіяв, наскільки знаю, соняшник, так? Соняшник, так.
посіяв соняшник Лімагрейн 59580, це під експрес, технологія експрес. Тому вже там я їздив, він тільки-тільки починає сходити. Тому... Ну, так які вже там будуть сходи, ми да, вже приїдемо, да, вже, я думаю, 2-4 листочки, коли буде справжній, хто тобі поїде. Ти ще скромнічуєш, не розповідаєш, тебе ще є свій ютуб-канал? Є ютуб-канал, так. Є. Коли ти його вирішив взагалі? Я, наскільки знаю, ти його раніше ще започаткував, тільки останнім часом більше так розвивати. Так, я його зробив, коли тільки-тільки почав формувати. Тобто для того, щоб В 20-му році, так. Щоб вчитися, тому що я геть нічого не розумів, абсолютно. І якось, знаєш, там, якась людина десь там коментар написала, зроби отак, або там отак не роби. І так воно потихеньку. Ну і сам я потім почав вже вчитися, якби. То ютуб-канал, всім хлопцям, вам велике дякую, якщо ви мені колись писали коментарі, тому що дуже-дуже допомагає. Той написав, той, і так воно, якби. Ну і лайк, підписка на канал Пай. Пай, так. Да. Раніше був молодий фермер. Молодий фермер, а зараз раніше це Пай. Молодий фермер. Тому, друзі, обов'язково також підписуйтесь і слідкуйте за тим, як сьогодні працюють молоді перспективні фермери, поки що з невеликим земельним банком. Поки що. Поки що, звичайно, все попереду. Да. Вань, дуже дякую. Дякую тобі за екскурсію. І тобі дякую, що заїхала. Дуже класна ідея. Я тобі бажаю успіхів. Незважаючи, що б не відбувалося сьогодні, ти великий молодець, що ризикнув, це зробив, і сьогодні можеш не лише підтримувати економіку нашої країни, ще допомагати хлопцям. Дякую велике. І це реально дуже круто. Тому беріть приклад. Реально, беріть приклад, не бійтесь, тому що сьогодні, як ніколи, ми маємо бути разом і маємо прикладати всі свої зусилля. Кожен воює на своєму фронті, ми воюємо на аграрному фронті. Будемо показувати вам більше ось таких прикладів, як сьогодні працювати, бути продуктивним, допомагати своїй країні, підтримувати і економічно, і, звичайно ж, тримати нашу продовольчу безпеку. Тому, друзі, слідкуйте, і все буде Україна! До побачення!